Привіт! Я роблю це відео для тебе. Майбутній дезертир. Майбутня людина, яка увійде в лави організації руху або парамілітарної організації. І потім вийде з цих лав. Я звертаюсь до тебе. І я тобі хочу зробити це особисте відеозвернення. Ти будеш в якихось соплях та сльозах. Ти будеш розказувати, які всі люди не такі, як треба. Ти будеш казати про те, яка організація не така, як треба. А скоріш за все, ти любиш себе більше, ніж ти любиш Україну. Ти любиш себе більше, ніж людей навколо себе. Тому тобі щось може не підходити. Я не знаю, коли ти дезертуєш. Може через рік, може через два, може через 5 хвилин. Це не має значення. Це відеозвернення саме для тебе, майбутній дезертир. Я не знаю твого ім'я, я не знаю твоєї статі. Це все не має ніякого значення. У нас, в нашій організації, є одна мета. І ми гуртуємося не навколо особистостей. Ми гуртуємося не навколо того, що нам хтось подобається чи не подобається. Ми гуртуємося усі разом для того, щоб цієї мети досягти. Якщо ти вирішив стати 3528 людиною, яка буде казати лідерам, командирам, організаторам, як правильно робити революції, як правильно організовувати щось, в тебе величезний досвід якоїсь діяльності, ти повинен зрозуміти, що твій досвід нікого не цікавить. Чому? Тому що твій досвід привів до нуля. Твій досвід привів до нульового результату. Тому тобі нема що показати в своєму резюме. Якщо ти робиш будь-які пропозиції, ти повинен бути готовим очолити ці пропозиції. Провести конкретні терміни дії цього проєкту або мікропроєкту і бути відповідальним за його виконання. Нікого не цікавить, коли ти будеш розумнічити і розказувати, як правильно треба робити революції чи будь-що інше. Чому? Тому що ти сам це не вмієш, ти лише хочеш відчувати себе краще за людей навколо себе. Саме це призвело тебе до виходу з організації. Ти хочеш почувати себе краще. Ти відчуваєш, що твоє балабольство, твоя безглузда, абсолютна діяльність нікого не цікавить і вона нікому не потрібна. Тому тебе з організації або викинули, або ти пішов сам. І ти це дуже добре все розумієш. Організація собі вибирає з того досить низькоякісного людського матеріалу, який, на жаль, є населенням України на сьогоднішній день, кращих з найкращих, результативних, вірних, чесних, сміливих. Для того, щоб відібрати цих людей, треба багато людських кадрів, що пройшли через фільтри. Проходить фільтрація. Якщо один з фільтрів тебе затримав, як якусь частинку, яка просто не потрібна, не треба з цього робити драму, бо ми з цього драму не робимо. Це нормальний процес. Ти будеш, може, десь трошки повчишся, навчишся, зміниш шкідливі звички і, може, ти знову повернешся в організацію. Все можливо. Я звертаюсь до тебе, віртуальний, невідомий мені ще дезертир. Почни любити Україну. Почни казати сам собі, що для мене Україна понад усе. Якщо ти вилетів з організації, скоріш за все, ти зробив помилку мільйонів, яка полягає саме в тому, що ти почав обговорювати особистості інших людей. Нікого не цікавить твоя суддівська мантія, яку ти на себе можеш нап'ялити. Нікого не цікавить, чи подобається тобі чиясь зачіска, чи подобається тобі чиясь одежа, чи подобається тобі, якщо людина вірить в щось таке, в що не віриш ти.
це нікого не цікавить. Ми працюємо на мету, ми згуртувалися навколо мети, і у нас вибудовується еліта, ієрархія і лідери саме за діями, а не просто за словами. І якщо ти звик до слів, якщо ти звик до пустоти за твоїми ідеями, то тобі з нами не по дорозі. Тому не треба лити сльози, не треба плакати. Ніхто тебе за руку не тягнув, ніхто не дзвонив дзвоник твоєї квартири, ніхто тебе не змушував і не примушував бути членом організації. Ти прийшов сам, і якщо тобі щось не сподобалося, це означає, що може ти звик більше до брехні, яка у нас не толерується, може ти більше звик до пліток і чуток, які у нас не вітаються, може ти більше звик постійно принижувати людей навколо себе, щоб відчувати себе краще. Це у нас теж не приймається. Один з фільтрів затримав тебе як дрібничку якусь сміття, яка не повинна попасти в чисте середовище. Нічого страшного, ну що поробиш, так сталося. Тому я бажаю тобі успіхів і наснаги в твоєму шляху, а організація вище за будь-кого з нас. Організація буде саморозвиватися, організація буде еволюціонувати у правильному напрямку, і організація чесних, сміливих людей здорового глузду обов'язково змінить ситуацію в тій країні, в якій ти мешкаєш. Може, ти цього навіть і не заслуговуєш. Це не має значення. Це робиться не заради тебе, а попри твоє небажання бути чесною, принциповою, конструктивною людиною. Бажаю тобі всього найкращого і пам'ятаю, що ти лише один з цих десятків тисяч, які попадуть в організацію, в яку не складно попасти, але досить складно в ній залишитися. Тому що, щоб в ній залишитися і бути її частинкою, треба бути сучасною, чесною, конструктивною людиною. Це дано, на жаль, не кожному. Дякую за увагу і всього тобі найкращого.